Біля парку Андрія Кузьменка у Мукачеві відбулась уже традиційна виставка собак. Цьогоріч на парад зареєстрували близько 60 учасників. Закарпатці майже з усіх міст та районів краю приїхали, аби представити свого улюбленця. Сьогодні йому 5 місяців, у нас на сьогодні маленький юбілейчик. Сьогодні йому 5 місяців. Хороший, комок положительних емоцій. Ну, це вже третій раз були в Ужгороді на змаганнях, а тепер в Мукачеві. Першого разу Мукачеві приїхав. Чотирилапі – найрізноманітніших пород. Кожен з них дресирований та дисциплінований, а ще з усіма необхідними щепленнями та документами, адже це головна умова участі. Я проходжу реєстрацію паспортів, записую фамілію, ім'я, часи проживання даного хазяїна, собачку, порода, прививочка, відказу є, записалися і до побачення. Щасливої дороги. Власники собак кажуть, такий захід не лише можливість позмагатися та себе показати, а й отримати нові знайомства. Просто, щоб він якби осваювався більш в більшому колективі. Показати себе, які ми є гарні. Обласна виставка собак всіх порід вже не вперше відбувається у Мукачеві. Її організатори – Закарпатський обласний кінологічний клуб «Лайка». На цьому племінній виставці собаки діляться на три конкурси, на три вікові категорії. Це цуценята до 9 місяців, юніори – це з 9 до 18, і після 18 місяців – це дорослі собаки рахуються. Є ще клас ветеранів, ну ми думаємо, це вже собаки після 8 років, я не думаю, що буде у нас такий учасник. Переможці отримують, іноді нам виділяють там кормові спонсори корма, кубки ми перебираємо, кубки, розетки, медалі. Та перемога, кажуть власники собак, не головне. Тут найважливіше новий досвід для чотирилапих та море радості для їх господарів.